Прогноз погоди на неділю 16 квітня. Схід сонця 5 година 59 хвилин, захід 19 година 43 хвилини. Місяць у стрільцях 20-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури -0,1 в Миколаєві був зафіксований у 1945 році, а найвищий +28,3 у 1972 році. А ось якою буде погода 16 квітня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру 16 квітня 2017 року, у Миколаєві та області очікується похмура погода. Вранці можливе невелике прояснення, але безхмарним небо буде недовго. Ранок і день пройдуть без опадів. Увечері можливий сильний дощ. Вітер південний від 3 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск падатиме. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 758 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 59%. В Миколаєві нічна температура +7 градусів, а в день +15 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці вночі прогнозується від 6 до 9 градусів з позначкою плюс. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках +11, +19 градусів. Це був прогноз погоди.